Все, тепер давай, підвертай сюди його влево. Ось так, вирадуємося. Все, красиво, дуже красиво, все. Лево, включить лево, то піде по плаву, не по плаву. Право чи ліво? Ні, ти її поки отак, нормально їдеш, все, тому що ти дуже сильно коректируєш. Поїдеш у праву і їй. Думаю, я не можу на палець. Все, може, чекати. А там кто-то смотрит за лебедкой, за количеством тросом? Нет, я не пишу, ну вычипай. Затормозился? Очекай, сейчас едет, очекай. Не, едет. У тебя впереди еще под правым колесом брустер. Чипил? Нет. Чуть-чуть только, чтобы я отпустился и все. Чипай, может, чипай. Я, Сань, подаю. Попадаю.